Це є допомога наших волонтерів, які нам допомагають, які привозять. Волонтерка Ольга Кузьміна допомагає в гуманітарному штабі Старушицької громади. Каже, це її маленький вклад у велику перемогу. Сюди щодня можуть приходити люди за одягом та взуттям, котрі приїхали із окупованих територій. Я дружина чоловіка, який в даний момент знаходиться в Збройних силах України. Тобто він на своєму фронті, я на своєму фронті. Він в Збройних силах України, а я в тилу. Ну, тобто він допомагає по-своєму, я допомагаю по-своєму. Чим можемо, тим допомагаємо. От така пічка. Отут до цієї пічки так, ой, така, як то кажуть, формочка. Я туди застилаю туди на дно бумагу, кладу хлібчик і так випікаю. Умови, які є. Це вам де ви? Це дали сусіди. Киянка Ірина Гарбус випікає хліб для власних потреб і для добрих людей. Каже, з першого дня, коли приїхали в Стару Ушицю, місцеві допомагають, хто чи може. Хлібом віддячує за гарне ставлення. Наприклад, в гроші, коли даєш, там, коли люди приносять яйця, можуть принести, поділитися, якісь помідорчики. Пропонуєш гроші, вони ні-ні, не беруть, а хліб вони завжди візьмуть. У Стару Ушицю Ірина приїхала, коли розпочалися бойові дії поблизу Гостомеля. Тоді разом з батьками, братом, сестрою і дитиною залишає Київ. Тут мешкають у знайомих, за житло сплачують лише комунальні. Дуже активно там були бойові дії в Гостомелі. Просто я живу на окраїні міста, тобто, ну, район такий. Якраз це дуже було все чутно, всі ці вибухи, ми сиділи в бомбосховищі в підвалі із дитиною в таких умовах. Ну, просто чоловік пішов до Збройних сил. Двері вибило хвилею. Наступного разу впав снаряд нам в город. Сам будинок поки, на щастя, ще стоїть. Все інше можна буде відремонтувати, вікна вставити, двері поміняти, лиш би було куди повертатися. Стела Замбрибор родом із Старої Ушиці. Понад 20 років разом із чоловіком проживала в Черкаській Лозовій, що на Харківщині. Усі плани зруйнувала війна. Свій будинок, була в нас там своя робота, була своя приватна справа. Всі винищувачі літали над нашими головами, але ось коли вже почалися кулеметні черги і вже звук гільз під будинками, ми зрозуміли, що треба виїжджати, тому що ні правило двох стін, ні погріб нас не врятує. З третьої спроби вдалося покинути Лозову. Вибір, куди їхати, не стояв. Вирішила повертатися на батьківщину. Зараз живе у друзів. Для Стели Леопольдівни це вже друга пережита війна. Після подій в Грузії, у мене чоловік грузин, ми пережили там війну, пережили голод. 2 роки ми були в блокаді, знову ж таки Росія. Від лютого до Старушицької громади приїхало майже 1500 переселенців. Частина вже повернулася додому на звільнені території. Зимувати в громаді залишається близько 500 людей. 13 сіл і селище. У нас села десь з населенням в середньому 400-500 жителів. Тобто це ще додавалося одне повноцінне село. Ось тому з ними працюємо. Всіх там, всі вони в нас зареєстровані в центрі надання адміністративних послуг. Знаємо, де вони поселились, моніторимо їхні потреби і чим можемо, намагаємося допомагати. У громаді людське горе сприйняли як власне, каже її голова. Тут готові і надалі робити все, аби переселенці почувалися як вдома.